Приходиш із школи, всі на футбол, а тобі треба братана малого потягати, ще й гусей попасти. Почитав, подумав і думаю, а чого ні, побідим. Люди приїжджали, волонтери з Полтави і бусами приїжджали і. Кажу, скільки треба, скільки грузів. І ми пішли у двох на риск. Я йому давав яйця, він його інкубірував. І далі, як ото кажуть, або пан, або пропав. У 19-му році, як час повню, перша партія добавок прийшла по 18 тисяч, то на сьогоднішній день воно коштує 108 тисяч. Після останнього масованого обстрілу України прямо над фермою пройшли ракети і шахеди, то яйцо знизилось десь процентів на 8-10. Програма «Курс на незалежність» нам дала підтримку, що ми за рік зробили, що планували на 2-3 роки.